коштів немає. У вівторок, 8 жовтня, мала відбутися сесія міськради, присвячена, зокрема, актуальному та проблемному питанню початку опалювального сезону. Минулого тижня працівники «Миколаївоблтеплоенерго» звернулися до депутатів з проханням надати підприємству 32 мільйони гривень, без яких питання пуску тепла ставиться під великий знак питання. Нам потрібно 26 мільйонів. Из них 6,5 миллиона – это электроэнергия и 19 миллионов – на зарплату плюс налоги. Голосувати виділення фіндопомоги депутатському корпусу не довелося. Засідання відмінили через те, що профільна комісія не погодила питання. Члени останньої зібралися напередодні та з'ясувалося, що погоджувати перерозподіл та працювати немає з чим. Зайві кошти в бюджеті відсутні. На 1.10.2019 виконання бюджету складає 102%, тобто перевиконання більше 5 немає, додаткових коштів немає. Це можливо тільки за рахунок перерозподілу коштів між головними розпорядниками. Один з членів комісії Сергій Карцев наголосив, відкладати надважливе питання не можна. Відтак профільному департаменту дали добу на те, аби зібрати інформацію та надати її депутатам. А ті вже вирішуватимуть, погоджувати чи ні виділення підтримки ОКП, без якої, як зазначили працівники «Миколаївоблтеплоенерго», вони не зможуть забезпечити подальшу роботу підприємства, не дивлячись навіть на готовність систем до початку опалювального сезону. Анастасія Прокоф'єва, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву».